show, let everybody know. I'm done playing the game, I'll break out of the chains. You better buckle up, I'll pour another cup. This is my bohem, so drink it up, my friend. Зараз часто в інтернеті сіється інфа про гігабітний інтернет. Так, провайдер вам той гігабітний інтернет можна давати, але давайте ми подивимося, як правильно отримати цей гігабітний інтернет так, щоб потім не дзвонити до оператора, точніше до постачальника, точніше до провайдера інтернету, і не говорити йому: а ви обіцяли мені за ці гроші гігабітний інтернет, а в мене його немає. Тому давайте починаємо. В першу чергу, щоб отримати гігабітний інтернет, ви переконайтеся, який у вас роутер. Якщо у вас якийсь роутер, наприклад, старий TP-Link з одною антеною, ну, антенна тут не грає ролі, тому що думають, що якщо 4 антени, значить це потужніший сигнал, а як 2, то це менший сигнал. Ну, доля правди тут є. Я не говорю про це, тому що якщо включити цю функцію, яка... забув, як вона називається, там якось MCIO, то так. А якщо вам провайдер зможе запропонувати при гігабітному інтернеті підключити гігабітний інтернет, це якщо у вас буде оптиковолокно. І не завжди оптиковолокно, можливо, і через RG45, тобто через ВТУ пару може до вас підійти цей інтернет, може запропонувати вам модем, точніше роутер. Модеми-то вони дають якийсь цей джіпон, цей, не знаю, його називають модем, комутатор і тому подібне. Він гігабіт приймає і віддає, а от роутер вони вам можуть запропонувати. Купіть роутер у нас от такий-то, такий-то, він коштує там 1000, 1200, 1300, 2000, 5000, 10000, там різні є, можуть запропонувати. Навіть якщо ви купляєте роутер, або ви вже маєте роутер, ви потім стикнетеся з другою ситуацією. Розумієте, роутер може це все приймати, може видавати цей гігабіт. Ну ви стикнетеся з ситуацією, якщо у вас старенький комп'ютер, з тим, що треба ще обладнання, яке буде приймати це. Тобто, якщо у вас Wi-Fi стоїть, наприклад, 6, Wi-Fi 6, він буде приймати. У мене Wi-Fi 6 є, який приймає до, я вже навіть не пам'ятаю, ну, десь коло 20 мегабіт, точніше гігабіт, 20 гігабіт, так, це велика швидкість, так, я колись думав, що 100 мегабіт, а тепер дивіться, знаєте, ще є такий нюанс, коли говорять, що от, я не буду через Wi-Fi підключати, тому що я краще підключу от через RJ45, тобто через оцей штекер, ну, бета пара. Прямо по кабелю, і в мене буде вища швидкість. А ви вже не праві. Тому що зараз такий час, що не завжди це так. А я вам поясню. Наприклад, в мене стоїть Wi-Fi 5. В цьому Wi-Fi, стандарту Wi-Fi ASI. Там є BGN, а тут ще ASI. І швидкість Wi-Fi тут до 300 мегабіт. Реальних воно видає. Так, реальних воно віддає 300 мегабіт в цьому ноутбуці. Ну, я спеціально тестив, підключав через кабель. І що? І знаєте, яка в мене була максимальна швидкість по кабелю? Так. 100 мегабіт. Так, в мене була 100 мегабіт по кабелю. Тому що сама пропускна здатність LAN-порту, тобто RJ45 в повітій парі, в мене тут стоїть 100 мегабіт. Колись, років так 15 тому, я думав, 100 мегабіт це є дуже багато. Так, а зараз 100 мегабіт це не так дуже багато. Тобто, в мене цей комп'ютер витягує більше, ніж LAN-порт. Так, тепер дивіться далі. Якщо навіть все ж таки вас витягує цю швидкість, вам ще треба орієнтуватися, які інші комплектуючі в вашому комп'ютері. А, тобто, наприклад, Вінчестер. Якщо у вас якийсь битий старенький Вінчестер ще на механізмі, де він крутиться, то ви, можливо, можете, ні, ви можете отримати таку швидкість, але залежно
куди він підключений. Якщо підключений через SATA 2 і 3-гігабітним, так він рахується, то у вас швидкість може бути до 50 МБ швидкості запису на Winchester. Я знаю вам, тому що в цьому ноутбуці я ставив OptiBay, тобто замість Winchester, і тут пропускна здатність максимальна через програму Crystal Disk Mark показує, так, показує тих самих вже 30-40 МБ. Тобто швидкість інтернету гігабітний максимум може віддати 100 до 120 МБ в секунду. А ваш Winchester записує 30-40 МБ. Ви вже втрачаєте це. Тому, якщо, наприклад, в мене стоїть SSD від Kingston KC3000 зі швидкістю 7 ГБ в секунду, він прекрасно справляється зі всім. І також це і пропускна здатність має бути ще також. Ну, за Kingston, наприклад, на NVMe в мене стоїть це. Можна поставити на будь-який ваш комп'ютер, можна поставити NVMe, якщо у вас є такий порт, але треба завжди знати, яка його пропускна здатність по PCI Express, який там стоїть PCI, 53, 52, 54, а вже є 55, PCI 5 і зі швидкістю більше 10 ГБ в секунду. Це треба все взнавати. Тому якщо ви підключаєте інтернет, не жалійтеся на оператора, якщо вам такої швидкості нема. Точніше, вашого постачальника, провайдера. Тому що якщо він вам його дає, він вам його дає. По оптиковолокні точно дає. А це, що у вас апаратура не підтримує його, це вже ваша проблема. Якщо ви не компетентні в цій справі, тому, будь ласка, не судіть провайдерів в тому, що вони вам щось там не дають. Вони вам дають за ті гроші, які ви берете. Не завжди, я не буду казати за всіх провайдерів, тому що я не реклами не роблю і не говорю за конкретних провайдерів. Хоча з нас так знають, які провайдери кращі, які гірші, і в якому регіоні, і де кращі. Кожен знає, але знаєте, що ваша техніка – це якраз те, що вона може зробити. Якщо вона цього зробити не може, тому не судіть провайдерів. Провайдер вам лише може продати роутер. А те, що у вас техніка кепська, то кепські справи у вас, а не в провайдера. Він вам дає і гроші за це бере.